вітаю. Києві 20-та. В ефірі подробиці. Про головні події розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білишина. Замерзлі і обурені. Жителі одразу кількох міст бунтують через відсутність опалення. Які шанси зігрітися? Вірю, не вірю. В Одесі дівчинка заявила про булінг з боку старшокласників. Чому вчителі сумніваються? Кривавий Близький Схід. Палестинці атакують Ізраїль сотнями ракет. Цахал відповідає авіаударами. Чи зупиняться? Новий конгрес, нові скандали. Демократи готують цілу серію розслідувань проти Трампа. З чого почнуть? В Україні у декількох містах досі немає опалення. Мерзне Шепетівка Хмельницької області, Сміла на Черкащині і навіть Харків. Відзавтра на вимушені канікули йдуть учні у Херсоні. Через холодні батареї не працюватимуть 13 шкіл. У садочках встановлять обігрівачі. Чому замерзають українці? У нашому матеріалі. Сьогодні зранку жителі Сміли перекрили три виїзди з міста. Райцентр і досі без тепла. Від учора тут оголосили надзвичайний стан. Приїхав на акцію, треба поїдемо в Київ. Ну, це ж таке враження, що держава знущається просто своїх людей. Через холоднечу школярів від учора відправили на вимушені канікули. У садочках стовпчики термометрів ледь дотягують до 12 градусів. У групах – обігрівачі. Вихователі наготували теплих ковдр, запаслися пляшками з гарячою водою. Машенька, закрийся, не випускайте тепло з-під одіяла. Вкривайтеся, вкривайтеся. Вкривайтеся отаку. У міській лікарні ось вже два тижні не проводять планові операції. А сьогодні почали виписувати пацієнтів по домівках. Електрообігрівачі не рятують. До того ж, стара проводка не витримує надмірних навантажень. Я не маю права приймати рішення про закриття лікарні. Але на моє глибоке переконання, до відновлення теплопостачання лікарня має бути закрита. Сподівання людей, що у квартирах нарешті стане тепло, після вчорашніх переговорів між керівництвом міста та Нафтогазом, схоже, розтанули. Вимоги НАК залишилися незмінними. Місто має погасити 86 мільйонів гривень боргу приватної компанії «Енергоінвест», яка раніше забезпечувала Смілу теплом. І це при тому, що жителі справно платили приватникам за послуги. Єдиний вихід – це натиснути на «Нафтогаз», щоб такі як переломи, які розказують вже два роки одну ту саму історію про те, що у всьому винна якась міфічна організація, яка повинна заплатити борги від імені смілян «Нафтогазу», тільки після того «Нафтогаз» буде надавати нам номінацію. Це просто вже всіх достало. Сьогоднішнє перекриття дороги стало попереджувальною акцією. Вже завтра жителі Сміли їдуть пікетувати «Нафтогаз» і Кабмін. В цьому навчальному році батареї в нашому закладі ще теплими не були. Відсьогодні майже всі учні цієї школи в Шепетівці на позапланових канікулах. А от відмінникам не пощастило, у холодних кабінетах готуються до олімпіад. Від централізованого постачання заклад відрізали ще влітку. Мали встановити автономну котельню, але досі її не запустили. Ще не всі роботи виконані по запуску модульної котельні. Наразі ще їде вузол обліку, якого не вистачає. Тепло в місто постачає приватне товариство «Шепетівка Енергоінвест». І постійно з перебоями. У компанії 57 мільйонів гривень боргу перед «Нафтогазом», кажуть чиновники. Через це вона не отримала ліміти. Натомість приватники вирішили самовільно запустити котельні. ТОВ «Енергоінвест», не маючи номінацій на початок опалювального сезону, самовільно на 15 котельнях відкрило засувки і несанкціоновано відбирає газ з газотранспортної системи. Ми всі правоохоронні органи, починаючи з 16, 17, 18 року, ці всі дані надали і вимагали одне – розслідувати, куди компанія поділа кошти, а не перерахувала їх на НАК «Нафтогаз України». Компанії «Енергоінвест» всі звинувачення відкидають. Кажуть, працюють абсолютно законно. У нас є розпорядження генерального директора про початок опалювального сезону. Звісно, з міської ради так само є лист. З технічної сторони у нас всі котельні працюють. Та допоки триває конфлікт, люди змушені мерзнути, а діти пропускати навчання. Котловани по всьому Харкову у тепломережах пояснюють, через теплу осінь пізно почали запускати систему, тож виникли пориви. Погодні умови різко змінились, і ми повинні були ускорювати процес. Виникло 608 пошкоджень.
Ірина Абрамів знаходиться вдома в шапці та гріється газом. За кілька днів нарешті змогла додзвонитися до заступника директора тепломереж. Вчора мені вдалося додзвонитися до першого замдиректора харківських теплових сітей. Він обіцяв розібратися і перезвонити мені. Этого не случилось. Зам главного инженера говорит о том, что он, у него все включено, он об этой проблеме вообще не знает. Немає тепла не лише в центрі, а й на околицях. Труби критично зношені, кажуть чиновники. 70% потребує заміни. Нові прокладають, але 28 кілометрів запланованих цьогоріч катастрофічно мало. Згідно з графіком, подекуди теплотраси будуть ремонтувати до січня. Тоді ж харків'янам прийдуть нові платіжки. Тепло та гаряча вода подорожчають. За двокімнатну квартиру в середньому доведеться віддати 2800. Світлана Шекера, Станіслав Кухарчук, Сніжана Сидорук, телеканал Інтер. А до офісу «Нафтогазу» сьогодні прийшли з пікетом мешканці Кривого Рогу. Напередодні майже півміста було без опалення, і люди, вимагаючи дати тепло в оселі, підпалили шини біля Криворіжгазу і вдерлися до приміщення компанії. Утім, причина у тому, що «Нафтогаз» не надав ліміти місцевій теплоцентралі, тож через політику монополіста жителі змушені були вдатися до протиправних дій. Аби привернути увагу столичних чиновників до ситуації з опаленням і позиції «Нафтогазу», сьогодні учасники акції приїхали до Києва. Далі Оксана Григорієва. Київ, 9 ранку. На вулиці мінус 5. Біля НАК «Нафтогаз» збираються пікетувальники. Усі вони, мешканці Кривого Рогу, приїхали з єдиною вимогою – повернути тепло в їхні будинки. У всіх квартирах було дуже холодно. Ви кажете, скільки у нас відключилося, але півгорода. У нас город більше півмільйона. Це дуже крупний город. Відключилось десь 300 тисяч населення. Це дуже велике, це місто. Половина міста – це понад 300 тисяч будинків, які забезпечує теплом державне підприємство «Криворізька теплоцентраль» і досі без опалення. Напередодні запустили 4 котельні з 6, але містяни бояться, що в будь-який момент постачання газу можуть припинити. І під час сильних морозів люди знову залишаться в холодних квартирах. «Нафтогаз» не дає ліміти на газ, тому і місто залишилося без тепла. Мороз на дворі, а в домах мінусова температура. Хіба на дворі мінусова, а в домах плюс 10 градусів тепла. І дитсадки, і всі діти мерзнуть. Хіба це можна допустити таку ситуацію? НАК «Нафтогаз» – єдина компанія, яку уряд зобов'язав постачати газ тепловикам, відмовляється надавати теплоцентралі ліміти. А все через борги. Компанія не розрахувалася за пальне, використане в попередні роки. І нині сума заборгованості сягнула понад мільярд гривень. Аби вже зараз повернути тепло до Кривого Рогу, фонд держмайна має гарантувати «Нафтогазу», що підприємство сплатить борги. Собственник государственного предприятия «Теплоцентраль» в лице Фонда госимущества України и Кабинета министров Украины точно так же сегодня должны дать гарантии за государственное предприятие перед тоже государственным предприятием «Нафтогаз», который является поставщиком газа. Собственники должны брать на себя ответственность. У «Нафтогазі» ж визнали, що саме з діями їхньої компанії пов'язані проблеми з опаленням у Кривому Розі. Монополіст дійсно не надав місцевій ТЕЦ ліміти. Втім, вважає, шляхи вирішення проблеми мають шукати Кабмін, Фонд держмайна та представники теплоцентралі. А останні на діалог поки не йдуть. Без участі фонду госімущества, як акціонера, і без участі правительства ми ту проблему не вирішимо. Тому нам дійсно треба зібратися в кругу местная власть, менеджмент предприятия. Я думаю, что завтра Кабмин, это решение завтра на Кабмин можно и выносить. Его просто надо обсудить со всеми и найти решение, кто как будет делать. Тож уже завтра рішенням уряду можуть відновити теплопостачання в Кривому Розі. Оксана Григорієва, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер. Через зрив початку опалювального сезону у Кривому Розі поліція Дніпропетровської області почала кримінальне провадження. Несвоєчасне теплопостачання у заклади соціальної сфери правоохоронці кваліфікують як службову недбалість. Тепер відповідальним особам може загрожувати до 5 років в'язниці. Для того, щоб встановити, хто саме винен в цій ситуації, треба провести відповідні слідчі дії. І трохи пізніше ми будемо вже мати певну інформацію.
У Кривому Розі по обіді запустили всі котельні і вже протягом доби у помешканнях жителів потепліше. Так повідомили у компанії Криворізька теплоцентраль. Я нагадаю, офіційно опалювальний сезон у Кривому Розі стартував 1 листопада. Компанія Криворізька тепломережа без проблем запустила свої 60 котелень, а от теплоцентраль, яка не отримала від Нафтогазу необхідні ліміти, ні. Обурення тим, що у багатьох українських містах відсутнє опалення, висловила сьогодні на Тернопільщині Юлія Тимошенко. Лідер Батьківщини ще раз нагадала, що, на її думку, це результат підвищення ціни на газ. Вона закликала представників своєї політичної сили стати на захист людей, які залишились без тепла, і добиватись від місцевої влади якнайшвидшого вирішення цього питання. Ми бачимо, що відбувається в Кривому Розі. Ми бачимо, що відбувається в Смілі. Та, власне, перераховувати всі населені пункти, де сьогодні мерзнуть люди, це треба години витратити. І саме тому я прошу наші команди зробити всі необхідні кроки, щоб негайно навести лад і з дуже жорсткими вимогами звернутися до всіх органів влади, які на сьогоднішню хвилину, от на сьогоднішній день, не дали людям тепло. Ситуацію з опаленням і тему енергетичної незалежності країни обговорив сьогодні прем'єр із представниками газовидобувних компаній, нардепами та міністрами на спеціальній нараді. Голова уряду поставив завдання досягти обсягів власного видобутку у 20 мільярдів кубометрів. Володимир Гройсман відзначив, що сьогоднішні дії газовиків вплинуть на формування ціни на топливо. Дуже важливо, щоб ми забезпечили свою енергетичну незалежність, і добування українського газу має зростати. Фактично, ми виконали всі юридичні необхідні зміни і в законах, і в постановах, запровадили нові аукціони. Все сьогодні є для того, щоб цю цифру досягти. Мені потрібна енергетична незалежність держави. І від сьогоднішніх дій, і на майбутнє залежить від того, коли і як швидко ми цього досягнемо. Кількаметровий гейзер посеред дороги у Києві. У центрі столиці на перетині вулиць Шота-Руставелі та Саксаганського прорвало трубу із гарячою водою. У районі аварії повністю заблоковано рух транспорту. На місці перебуває мій колега Даніл Снісер. Він з нами на прямому зв'язку. Даніле, доброго вечора. Що там зараз відбувається і що відбувається взагалі? Олю, вітаю. Ну, зараз, власне, ми перебуваємо на місці події на розі вулиць Жилянського та Саксаганського. Тут близько 17-ї години відбувся порив труби. Вулицю повністю затопило окропом. Температура води сягала 70 градусів, як нам розповіли місцеві чиновники. Зараз тут обмежений повністю рух. У місці пориву труби утворилася кількаметрова вирва. Туди провалився автомобіль таксі. Як нам стало відомо, водій не постраждав. Він встиг вийти з автівки, щойно вона почала провалюватися крізь асфальт. Як нам розповіли комунальники, ця пригода сталася через те, що труби та вся тепломережа у центрі столиці, вона вже зношена. Понад 50 років її ніхто не ремонтував. Власне, зараз будуть техніки вже ліквідовувати наслідки цієї пригоди. Вулиці залишаються перекритими, і без гарячої води та опалення наразі залишаються мешканці 60 будинків, які розташовані тут у середмісті. Ось що нам розповіли комунальники. Завтра рух не буде відновлено, ми не встигнемо зробити асфальт ніяким чином. Ми за добу повинні відремонтувати мережу, засипати, уплотнити ґрунт, потім приїде ШЕД Печерського району, ми вже домовились. Я вважаю, що це у нас сьогодні вівторок, весь у четвер ми вже заасфальтуємо. Комунальники обіцяють у найближчу годину подати гарячу воду та відновити опалення у 60 будинках, які знаходяться тут у середмісті. Окрім двох, також кажуть, що на ліквідацію наслідків знадобиться щонайменше доба. До тих пір рух буде тут обмежено. Також комунальники хотіли нагадати, що відзавтра у Києві зіпсується, значно зіпсується погода, буде йти сніг, і тому просять усі
всіх водіїв пересісти на громадський транспорт, аби не заважати снігорибральній техніці. Тут зараз ліквідовують власне наслідки і починають ремонтні роботи комунальні служби. Така інформація на цю хвилину. Олю, тобі слово. Я Наташа, але так і буде. Дякую, Даніїл. Даніїл Снісар про прорив труби з гарячою водою у центрі столиці. На Донбасі сьогодні 4 обстріли. Біля Кримського бойовики застосували заборонені міномети, а в районі Чермалика – бронетехніку. Неспокійно і поблизу Донецька. Там регулярно потерпають Мар'їнка і Красногорівка. Припадає не лише військовим, а й мирним жителям. Геннадій Вдівденко розкаже більше. Колишній шахтар Георгій зараз у лікарні Курахового. Відтепер 3-4 тижні він пробуде у ліжку. Одна нога прострелена, друга травмована ворожою кулею. Мешканець Мар'їнки свідчить, куля прилетіла з боку бойовиків. Характер ранення сквозне, огнестрільне. Куля пройшла на виліт, вдарила в ліву ногу, в чашечку. Остався, ну, теж гематома залишилася. Ворожа куля зачепила судину у правій нозі. Доведеться також видаляти гематому. Георгій не перший, хто тут лікується із пораненнями в результаті обстрілів бойовиків. Второй раз уже, да, за последние сколько, за последний месяц, да, это второй раненый. Был такой большой промежуток времени, что вообще раненые не поступали. А вот это вот участились. Первый, второй. Так що опять, видать, обострилась ситуація. Дружина Георгія Наталя показує місце, де був поранений її чоловік. Каже, той стояв у дверях свого будинку, коли почався обстріл житлового кварталу російськими найманцями. Попала пуля, короче, міліметр над чашечкою, вискочила от в эту сторону, ударила сюди, вивернулась, вискочила от з ноги, от вона. Ну, звісно, все в крові. Я нічого ще не вбирала. Подвір'я перерите вибухами ворожих снарядів та куль. Уже міняли дах помешкання після мінометного обстрілу бойовиків. Подружжю весь час вдавалося уникати біди. Та ось на 5-й рік війни Георгію не пощастило. В цьому дворі ціла колекція після обстрілів бойовиків. Звідки летіло, здогадуватися не треба. Ось там неофіційною назвою «Терикон Крокодил». Він контролюється незаконними збройними формуваннями. Українських позицій тут взагалі немає. Але противник, не розбираючи, веде вогонь і по мирних громадянах, хоча добре знає, що саме цивільні тут проживають. Бой длився около 2-3 часов. Противник застосовував з заборонено мінським домовленостям зброю, міномети, СПГ, крупнокалібрні пулемети, отрабатував по нашим позиціям. Противник зазнав значних втрат після вогню у відповідь наших захисників. Георгію ж лікувати ноги ще 3-4 тижні, за словами лікарів. Просто в палаті пораненого український бойовий офіцер консультує, як тепер отримати матеріальну допомогу та розпочати власний бізнес за допомогою міжнародних організацій. Нехай навіть у такій ризикованій зоні. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Ізраїль і Хамас і далі обмінюються інтенсивними ударами. Бойовики випустили сотні ракет. У відповідь армія бомбить анклав. Про ситуацію розповість Антон Готліб. Це найсильніша ескалація з 2014 року, з часу операції «Непохитна скеля». Менш ніж за добу палестинські бойовики випустили по території Ізраїлю понад 400 ракет і мінометних снарядів. Багато з них поцілили по житлових будинках. Кілька з цих будинків повністю зруйновані. Є вбиті, десятки мирних жителів поранені. На півдні Ізраїлю зараз панують депресивні настрої. Людям доводиться жити буквально у бомбосховищах. У радіусі 30 кілометрів від Гази обстріли не вщухають, і сирени лунають цілодобово. Хамас погрожує збільшити цей радіус до 50 кілометрів. Це означає, що в зоні ураження може опинитися 2/3 населення країни. Все почалося з невдалої операції ізраїльських командос. Вони проникли в сектор Газа, за одними даними, щоб викрасти високопоставленого бойовика, а за іншими – з розвідувальною метою. Але операція пішла не за планом. В результаті операції сили армії оборони Ізраїля були обнаружені, і операція сорвалась. І зав'язався бой, в результаті якого погиб підполковник ізраїльської частини, і кілька хамасовців були вбиті. Прикриваючи евакуацію групи, авіація завдала по сектору ударів, бойовики відповіли ракетним обстрілом.
Ізраїльська армія реагує потужними ударами з повітря. Із землі по цілях в анклаві б'ють танки і артилерія. Із моря – кораблі ізраїльського флоту. Триває призов резервістів. Усі рятувальні і надзвичайні служби переведено в режим роботи в умовах воєнного часу. Хамас навмисно обстрілює наше цивільне населення. І це те, чого ми не можемо прийняти. Армія завдасть сильного удару, аби переконатися, що наші повідомлення доходять до Хамасу. І вони розуміють, що повинні негайно припинити ці атаки. Але атаки не припиняються. Вранці начебто надійшло повідомлення, що за допомогою єгипетських посередників досягнуто згоди про припинення вогню. Та черговий обстріл спростував його. Бен'ямін Нетаньяху припинив свій візит до Парижа і терміново повернувся в Ізраїль. В уряді й генеральному штабі йдуть наради. Міністри й генерали обговорюють, як реагувати та як уникнути війни. Шансів зробити це залишається дедалі менше. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Керівників міжнародних авіаліній України підозрюють у махінаціях із бюджетними грошима. За даними прокуратури Київської області, вони використали не за призначенням 10 мільйонів гривень. МАУ та аеропорт Бориспіль уклали угоду на спільне обслуговування літаків, але авіакомпанія завищила ціну на ремонт. Так вважають слідчі. За фактом цього порушення відкрили кримінальне провадження. Наразі керуючому спільною діяльністю колишньому віце-президенту авіакомпанії МАУ повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. На даний час вирішується питання про оголошення підозри іншим співучасникам злочину. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі строком від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Для того, щоб відшкодувати шкоду, спочатку повинен бути обґрунтований вирок суду, який вступить в законну силу, а це по часу дуже і дуже немало. Ці кошти ще треба з когось стягти. Тому казати, що ці кошти будуть, якщо знайдуть винних, відшкодовані, це теж під великим знаком питання. Черговий випадок шкільного булінгу чи спроба його імітувати. На Одещині 13-річна дівчина стверджує, що з неї постійно знущаються старшокласники, а днями вдалися до насильства. Чи так це насправді? У ситуації розбирався Андрій Анастасов. Разом з мамою та бабусею Настя живе в селі Мільярдівка. Тато давно помер. Дівчинка розповідає, вже 3 роки з неї знущаються учні у школі. Обзивають безбаченком, принижують, мовляв, із сім'ї злиднів. А минулого тижня, каже дівчина, 3 хлопців із 11 та 10 класів затягли її за шкільний туалет у дворі і порізали до крові руки. 2 чоловік за руки взяли і 1 за туловище. Там валялась бутилка з-під алкоголя. Вони розбили і він мені почав різати руки. Вони зав'язали мені рот, щоб я не могла говорити. Кров йшла, у мене повністю руки були в крові. Дівчинка показує рани, а бабуся стверджує, адміністрація закладу, принаймні класний керівник, намагається приховати інцидент. І додає, факти знущання з її онуки вчителі замовчували і раніше. Взагалі не реагували ніяк, тому що це багаті діти. Вони їх захищають, вони не хочуть, щоб у них була така чорна п'ятна, розумієте? З хлопцями, яких звинувачує Настя, ми поговорили у школі, але не на камеру. Вони все заперечують, мовляв, і пальцем не чіпали дівчину. Про цькування теж уперше чують. А от директор школи допускає, що підлітки могли ображати Настю, але не через її бідність. Дівчинка курить. Зрозуміло, що сільські діти, вони реагують на це погано. Тому, можливо, така реакція була. Наразі директор планує перевірити всі обвинувачення. Разом з нею ми телефонуємо класному керівнику Насті. Жінка зараз у відрядженні. Вона каже, учениця показувала їй порізи на руках, але сказала, що зробила їх сама після конфлікту у школі. Я говорю, що трапилося. Вона говорить, що її вчора образили, показує руки. Я спитала, що це таке. Вона говорить, що це я порізала. Хто зробив порізи, тепер з'ясовують правоохоронці. Рідні дівчинки звернулися до поліції. По результатам перевірки буде прийматися рішення, чи відомості будуть носитися до ЄРДР, або батьки будуть винних дітей притягнути до адміністративної відповідальності.
Настя тим часом уже тиждень не відвідує школу. Каже, боїться нових знущань з боку учнів. А от адміністрація кличе її до закладу, щоб у всьому розібратися. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Скандал в Ірпіні під Києвом. Попри тиск громадськості, суд зняв арешт зі скандального будівництва на заплаві річки. За словами експертів, це може загрожувати масштабними підтопленнями, екологічною катастрофою. Активісти запевняють, що за рішенням стоять місцеві корумповані чиновники і забудовники. Більше у нашому матеріалі. Зупинити незаконне будівництво житлового комплексу на заплаві річки Ірпінь та звести обіцяну школу сьогодні від місцевої влади вимагали жителі Ірпіня. Конче необхідний освітній заклад людям обіцяли ще влітку, утім школу й досі ніхто не будує. На сьогоднішній день 2000 дітей переповнюють школи, тобто вони сидять на головах один одного, їм просто не вистачає місць, а в садочок цього року не потрапило 1985 дітей. За останні роки Ірпінь перетворився на місто забудовників, каже Маріель. Багато квартирні будинки ростуть у місті один за одним. На тлі скандалів навколо незаконних забудов влітку у відставку пішов мер. Нічого не змінилось, тому що, по суті, містом керують ті самі люди. Зараз Анастасія Вікторівна Попсуй продовжує робити те, що відбувалось до того. Якщо подивитися на склад міської ради, більшість – це забудовники. Інша частина – це, відповідно, депутати, да, наші місцеві. Інша частина – це керівники комунальних підприємств. Відповідно, це керовані люди. І, відповідно, голосуються за ті запитання, які є зручними цим людям. Ще влітку міська влада відрапортувала – у Ірпіні будується нова школа. Утім, замість неї на майданчику вже зріс 9-поверховий житловий будинок. Виявляється, у генплані школа на цій ділянці взагалі не передбачалась. Лише житловий квартал. Як пояснюють у мерії, побудувати школу начебто просто пообіцяв забудовник. Був розроблений детальний план території забудови земельної ділянки. Буде розміщуватись середня загальноосвітня школа. Закладка фундамента планується в першому півріччі 2019 року. Але ось відповідь на наші запити від Київської облдержадміністрації. Про будівництво школи на цій ділянці в Ірпіні там нічого не чули. Більше того, не знають про плани мерії і в Ірпінській міській раді. І документів, які підтверджували обіцянку звести школу, немає. Жодного рішення міська рада не приймала. Жодна державна установа в Україні не знає про будівництво школи на цій земельній ділянці. Робиться от що. Будуються будинки, продаються квартири, залучаються кошти інвесторів. Правозахисники впевнені, будувати школу тут ніхто не буде, адже ділянка екологічно небезпечна. Згідно висновків експертизи, це потенційна зона підтоплення. Ми всі чудово розуміємо, не потрібно бути будівельником, щоб розуміти, що постійне підтоплення рано чи пізно знищить фундамент. Який би вони фундамент не робили, він рано чи пізно знищиться, і це призведе до руйнування новобудов. І знову ж таки пострадають люди. Ще з минулого року ця земля – предмет кримінальної справи. Прокуратура підозрює місцевих чиновників у незаконній зміні призначення ділянки під забудову. Ще на початку року Ірпінський міський суд наклав на землю арешт. Утім, будівництво влада не зупинила. Сьогодні розгляд кримінальної справи мали продовжити. Утім, суддя по справі Наталія Карабаза раптово пішла у відпустку. А її інша колега напередодні арешт землі взагалі скасувала. Слідчим суду Ірпінського міського суду Оксаною Пархоменко було знято арешт із земель заплави річки Ірпінь. Ця суддя вже стала відомою в Приірпінні завдяки тому, що навесні поточного року вже знімалася нею вже арешти земельної ділянки так зване ДСО на 8 березня 23 в місті Ірпінь. Як наслідок сталося активне протистояння між поліцією, активістами, також так званими тітушками. Активісти вже готують на рішення судді Пархоменко апеляцію. Арешт землі вимагають негайно повернути. Адже інакше забудовники зможуть забудувати усю заплаву річки і нові багатоквартирні будинки можуть загрожувати місту екологічною катастрофою. І вже найближчим часом разом з місцевими жителями вони обіцяють чергові масштабні акції протесту. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер». Сьогодні у Києво-Печерській лаврі відбувся собор Української православної церкви. Обговорювали дії Константинопольського патріархату щодо надання Томосу Україні. Ухвалили постанову, де наголосили, що зазіхання держави та інших церков на території Української канонічної церкви вважають незаконним.
Були зроблені певні висновки, зокрема канонічного характеру було заявлено про припинення євхаристійного, тобто канонічного спілкування із Константинопольською патріархією. І також були проаналізовані всі ті виклики, пов'язані із втручанням держави в церковне питання, зокрема стосовно надання так званого томосу, адже це питання, яке є суто церковним питанням, і статус церкви, і взаємодія церкви з іншими помісними церквами. Це все церковні питання, в які держава не має втручатися згідно статті, відповідної статті Конституції України. Тому, власне, це було ще раз підкреслено в ухвалі собору. Борг із зарплати в Україні за останні 4 роки зріс майже в 10 разів. Про це сьогодні говорили у парламентському комітеті з питань соцполітики, куди запросили боржників. Станом на серпень, за офіційними даними, українці недоотримали 3 мільярди гривень. За фактом, борг значно більший. Упевнений голова комітету Сергій Каплін. За його дорученням створять робочу групу, яка сформує реєстр недобросовісних роботодавців. Это уголовно наказуемое преступление, поэтому мы обращаемся в правоохранительные органы, в прокуратуру, в Министерство внутренних дел с требованием срочно вмешаться в ситуацию, разобраться и с двух сторон, со стороны правительства и со стороны парламента, принудить сегодня власть выплатить людям долги по заработной плате. Голова об'єднання Лисичанськвугілля. Він не платив заробітну плату. Ми добилися, аби його зняли з посади. Так буде, я звертаюся до всіх, хто сьогодні зухвало не приділяє уваги простим людям праці. Ми вносимо відповідні зміни до чинного законодавства, ініціюємо, розробимо в рамках комітету, які передбачатимуть можливість відшкодувати людям заборгованість, а потім вже боротися з підприємством і забирати, відповідно, гроші ці вже у підприємства. Розпродаж для незаможних. В Івано-Франківську люди стають у черги за хлібом не першої свіжості. Їдуть з усіх околиць. Чому і наскільки законний такий бізнес, з'ясовувала Жанна Дучак. Територія місцевого хлібокомбінату, поруч невеличкий кіоск. Покупців тут щодня хоч греблю гати. Люди вистоюють, чим лють черги, щоб придбати черствий буханець. Файні батони, бачите, оці дарницькі, файні. 82-річний пан Михайло приїхав за покупками з другого кінця міста. Взяв одразу кілька буханок. Те, що хліб м'яко као чи не першої свіжості, пенсіонер знає. Але на нормальний, не черствий у дідуся грошей не вистачає. Будемо їсти, а що? Та не стає грошей, не? І пан Михайло у цій черзі не єдиний, кому нині свіжий хліб не по кишені. Перше, на що звертають увагу тутешні покупці – не якість хліба, а його ціна. У кіоску вона вдвічі нижча, ніж у магазині, адже вся продукція тут протермінована. Сьогодні не приховують, відповідне повідомлення є на вітрині. Щоправда, постійні покупці вже навчилися вибирати хліб, який ще можна їсти. Місо ж має, ото вже, все ж мене, бачите, от круглий, от подивіться, який хліб. То вже розпарений. І вони так зжимаються. Що продають протермінований хліб, на хлібокомбінаті заперечують. Непросрочений хліб – це хліб, який сьогодні минає термін реалізації його. Сьогодні минає. Тобто ми на так... На ньому було написано, на кіоску було просто... оголошено. Тут продається просрочений хліб. Ну, напевно, неправильно написали. Реалізація протермінованої продукції категорично заборонена, кажуть представники Держпродспоживслужби. Законодавство говорить чітко і зрозуміло. Протермінована продукція харчових продуктів заборонена і не підлягає реалізації. Якщо є випадки щодо реалізації хлібобулочних виробів з перевищеним терміном реалізації, ми можемо провести позапланову перевірку, яка регламентується відповідним діючим законодавством. Зокрема, це може бути скарга споживача про те, що в даному випадку йому продали хліб неналежної якості, протермінований. Та навряд чи хтось із покупців цього кіоску напише таку скаргу. Сьогодні хлібний кіоск не працює. Його поспішно закрили минулого тижня. Та як написано ось у цьому оголошенні, зробили це тимчасово. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Смертельне ДТП у Польщі. Водій на переході збив 3 жінок. 2 загинули на місці, 1 зараз у тяжкому стані в лікарні. Усі українки. Цю інформацію підтвердили у вітчизняному МЗС. Аварія ця сталася ще у суботу у селі Сарну. Сьогодні водію висунули звинувачення. На момент аварії він був тверезий і зараз перевіряють, чи не вживав наркотиків. Чоловікові загрожує до 8 років позбавлення волі.
Кількість жертв масштабних пожеж у Каліфорнії зростає. На цей момент загинули майже півсотні людей. Кількість тих, хто втратив житло, важко навіть порахувати. Чи вдається побороти полум'я, розповість Анна Філь. Голі стовбури замість пальм, випалена земля замість зелених газонів, згарища й руїни там, де стояли розкішні садиби. Вогонь не оминув ані скромних осель, ані маєтків знаменитостей і політиків. Справжніми рятувальниками Малібу вже шостий день поспіль працюють пожежники. З міста виїхали майже всі – 13 тисяч людей. Це була вогняна буря, найжахливіше, що я будь-коли бачив. Я живу тут уже півстоліття. Пожежа насувалася із-за пагорба. Дуже швидко небо вмить стало чорним. Потім з'явилося полум'я, що неслося разом з вітром. І це лише один із осередків займання, що забрав життя двох людей. Він розташований на півдні Каліфорнії, неподалік Лос-Анджелеса. Найбільш смертоносний – так званий кемпфайр на півночі штату. Жертвами вогняної стихії там стали 42 людини, ще понад 2 сотні вважають зниклими безвісти. У понеділок додалися ще 2 осередки, теж на півдні. Звідти люди рятуються поспіхом, адже вогонь зовсім близько. Гелікоптери намагаються загасити траву поруч із дорогою, а заразом поливають і машини, аби вони не зайнялися. Ми живемо в абсолютно ненормальних умовах, і треба це зрозуміти. Це лише початок, слід готуватися до гіршого. Місто Парадайз з англійської рай тепер більше нагадує пекло. Його буквально стерто з лиця землі. За попередньою версією, займання сталося через пошкоджені лінії електропередач. Гасили полум'я кілька тисяч пожежників. Після них робота тут залишилася хіба що для експертів, які намагаються серед згарища знайти останки загиблих. Будинок моєї дочки, її свекрухи і свекра. На нашій вулиці не лишилося жодної вцілілої будівлі. Все згоріло вщент. Президент Дональд Трамп оголосив Каліфорнію зоною стихійного лиха. Це спростить і пришвидшить надання необхідної допомоги з федеральної скарбниці. І хоча говорити про збитки ще зарано, очевидно, що цифри будуть астрономічними. Десятки, а то й сотні мільярдів. Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер. Новий удар по Трампу. Демократи, які отримали після виборів більшість у нижній палаті американського конгресу, готують перше розслідування проти президента. Що саме хочуть з'ясувати і чим це може загрожувати першій особі? Розбирався Дмитро Анопченко. Експерти заявляли у кожному телеефірі, варто противникам Трампа перемогти на цих виборах, як вони паралізують роботу адміністрації нескінченними розслідуваннями. Був шанс, що це перебільшення, але виявилося, все так і є. Як з'ясував зі своїх джерел серед демократів телеканал ABC, хоч новообрані конгресмени і отримують повноваження тільки січня, вони вже зараз запасаються компроматом для старту масштабного розслідування проти президента. За даними ABC, в комітеті з нагляду Палати представників Конгресу збирають дані щодо особистої участі президента у виплатах своїм колишнім коханкам. Перші запити надіслали ще місяць тому, втім тоді справа не зрушила з мертвої точки. Всім було зрозуміло, конгресмени-республіканці заблокують будь-яке голосування. Але в нових умовах у противників Трампа і власних голосів вистачить. Що саме вони мають намір розслідувати, теж зрозуміло. За даними Wall Street Journal, слідчі володіють доказами, що Трамп особисто дав команду заплатити за мовчання жінками, з якими крутив романи. Порноактрисі Стефані Кліфорд та колишній моделі Playboy Карен МакДугал. Було це в ході президентської гонки, тому може трактуватися як порушення виборчого законодавства. Але сам Трамп запевняє, нічого не знав, мовляв, платив його юрист за рахунок власних коштів і за особистою ініціативою. Парламентських слухань тепер буде безліч. І чому президент міністра юстиції у відставку відправив, і щодо податкових декларацій Трампа за всі роки, і щодо того, чи перешкоджав Білий Дім розслідуванню спецпрокурора Мюллера, будь-яке важливе рішення, прийняте за останні 2 роки, візьмуть під контроль, поставлять під сумнів і організують гучні парламентські слухання із телевізійною трансляцією. А чиновники просто не зможуть не прийти, їх повістками викликатимуть. Відновити хочуть і російську справу. Комітет із розвідки своє розслідування вже завершив, виніс вердикт, що доказів змови немає, але тепер у демократів вистачить голосів, аби переглянути ці висновки. І все це стартує вже всередині січня, коли після свят новообрані конгресмени увійдуть до своїх кабінетів. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Ну, а поки що атакує сам Трамп. У нього черговий претендент на відставку. Це міністр внутрішньої безпеки Кірстен Нільсен. Так пише видання «Вашингтон-Пост», посилаючись на власні джерела у Білому домі. Причина – Трамп і Нільсен не дійшли згоди у питанні імміграції. Зокрема, міністр відмовилася повністю закрити кордони з Мексикою. За інформацією видання, про її відставку президент може оголосити вже цього тижня. Аліс, звідки гроші? Німецькі праві популісти. У центрі гучного скандалу лідера партії «Альтернатива для Німеччини» Аліс Вайдель підозрюють у незаконному партійному фінансуванні. Детальніше розповість Тетяна Логунова. 18 переказів на загальну суму 130 тисяч євро і примітка на передвиборну кампанію Аліс Вайдель. Ці гроші надійшли на партійні рахунки напередодні останніх виборів до Бундестагу. Кошти переказували зі Швейцарії, як пожертви від великого фармакологічного концерну. А фінансувати партію за рахунок внесків із країн, що не входять до Євросоюзу, в Німеччині категорично заборонено. Аліс Вайдель, співголова фракції «Альтернативи для Німеччини» у Бундестазі, щосили намагається виправдатися. Мовляв, вона особисто не стежила за банківськими рахунками партії. А коли дізналася про перекази зі Швейцарії, одразу повернула кошти назад. Щоправда, політик не може пояснити, чому зробила це тільки через півроку після виборів, як і не знає, з якого взагалі дива швейцарські фармацевти вирішили підтримати німецьких правих популістів і її особисто. У версію Вайдель не повірили не тільки опоненти, а й деякі однопартійці. Вони вимагають пояснень і натякають на відставку. Якщо з'ясується, що пані Вайдель знала про ці пожертви, то вона повинна відповісти. І якщо буде доведено, що йдеться про незаконне партійне фінансування, вона має відмовитися від посади і скласти мандат. За розгляд цієї справи вже взявся і відповідний комітет Бундестагу. Якщо його експерти дійдуть висновку, що партійне фінансування було незаконним, «Альтернативі для Німеччини» загрожує чималий штраф у розмірі 400 тисяч євро. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Як потрапити в будинок принца Чарльза? Скільки коштує пожити в італійському замку? І навіщо японець одружився на віртуальній жінці? Про це та інше у нашому огляді. Смертельний номер. На ярмарку в Джакарті перекинулися кабіни оглядового колеса. Інцидент стався під час руху атракціону. В одному з вагончиків перебувала сім'я з маленькою дитиною. Люди на доху чекали на допомогу. На щастя, обійшлося без постраждалих. Інцидент розслідує поліція. За попередніми даними, атракціон був несправним. У Великій Британії засудили сімейну пару, яка назвала сина на честь Адольфа Гітлера. Подружжя належало до забороненої ультраправої групи «Національна дія». Підсудні обмінювалися повідомленнями з прославленням німецького диктатора і поширювали свої фото з нацистськими салютами в костюмах Куклукс-клану. У грудні подружжю винесуть вирок. Орендувати замок всього за 100 доларів на добу. В італійському селі Рокаскаленія будь-хто може пожити в палаці площею 700 квадратних метрів. За сотню доларів охочі отримують доступ до фортеці, каплиці, справжньої оглядової вежі, підземелля та внутрішніх садів. Однак є проблема. Замок розташований на високій горі в долині смерті. Машиною до нього не дістатися, тільки пішки. Ідеальна дружина віртуальна? Японець оженився на цифровій співачці. 35-річний шкільний адміністратор Акіхіко Кондо з Токіо влаштував весільну церемонію вартістю понад 15 тисяч доларів. Віртуального персонажа Хацуне Міку уособлювала справжня лялька, а житиме він із голограмою. Родичі Кондо проігнорували свято. У гості до принца. З нагоди свого 70-річчя британський принц Чарльз відкрив віртуальний тур своїм будинком. Відвідувачам з усього світу показали кілька кімнат резиденції Clarence House. Також доступними стали особисті фотоальбоми спадкоємця британського престолу. Свій ювілей принц відзначатиме завтра. Народилися в сорочці. У бразильському місті Параїба-ду-Сул літня пара дивом уникла смерті під час прогулянки. Чоловіка з дружиною знесло гаражними дверима, які раптово протаранив автомобіль. Обоє ризикували загинути під колесами машини, але відбулися незначними травмами.
У Румунії чоловік знайшов майже 100 тисяч доларів у купленій шафі і повернув їх власникові. Історія сталася в повіті Тіміш на заході країни. 33-річний місцевий житель придбав через інтернет уживану шафу і виявив у ній металеву коробку з грішми. Поміркувавши, відшукав власника і віддав йому скарб. За благородний вчинок чоловік отримав компенсацію, суму якої не розголошують. Це всі новини на сьогодні. Затишного вам вечора і побачимось завтра.